Ляшко, одна хвилина, включіть мікрофон. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, мені видається абсолютно дивним, коли ми вимагаємо очевидних речей. Я думаю, що кожен українець хотів би прочитати цей меморандум з Міжнародним валютним фондом. Я не просто думаю, я переконаний у тому, що кожен українець хоче знати, які зобов'язання взяла влада на себе в обмін на кредити. Мені видається, що в парламентсько-президентській республіці ми, лідери фракцій, вимагаємо від уряду оприлюднення меморандуму, а уряд мовчить і не оприлюднює меморандум. Можливо, ви, шановні колеги, забули, де ми живемо? І що парламент тут головний? І що, якщо ви взяли на себе зобов'язання, поінформуйте українців. Ви можете не поважати мене, як лідера опозиційної фракції. Ви можете не поважати себе. Але ви не маєте права не поважати українців і ховати від них правду. Українці мають право знати, які ви на себе берете зобов'язання. Це зобов'язання.